Українська армія активно переходить на озброєння власного виробництва. Маємо ще кілька останніх технологій. В Чернігові почали виготовляти прилади, які вдесятеро зменшують теплову видимість військових гвинтокрилів, а це врятовані життя. Також тут тестують сучасний блок управління для авіабомб, які вп'ятеро підвищують точність удару. І якщо за технологіями Україна попереду, то з польовим житлом для військових виробникам доводиться іти на компроміс із совістю, інакше воїнам ніде буде жити на полігонах. На екранах цей військовий вертоліт помітно, а от для ворога він майже невидимий. Все завдяки спеціальному пристрою, що вдесятеро зменшує теплову видимість гвинтокрила в повітрі. Його принцип роботи простий. Забрала от це от рицарська, відкривається з двох сторон і відсікає вихлопні гази, які виходять з вихлопної труби двигателя. Відбрасують їх під винт вертольота. Винт вертольота розбрасує його вокруг, і теплова заметність знижується. Проєктує та виготовляє таке обладнання не за океаном, а у нас, в Чернігові. Титановий пристрій підходить для Мі-8 та Мі-24. Старі аналоги були громіздкими, збільшували витрати пального та зменшували маневреність вертольота. Такого типу устройства, от такого складного устройства, яке не знижує польотні характеристики вертольота, це перше. Ця річ в звичайному польоті практично не мішає літати. Винахід вдало пройшов усі випробування, ним вже оснащені перші українські військові гелікоптери. Загалом у цих цехах роблять біля десятка приладів для оборонки. Наприклад, цифрові датчики для чорних ящиків, що не так давно виготовляли лише росіяни. Армійці вже тестують і чернігівський блок управління для авіабомб. Пристрій вп'ятеро підвищує точність попадання снаряда в ціль, адже дозволяє скерувати бомбу навіть після пуску. Та головне, для оборонки підприємство не використовує жодної російської деталі. Обходяться і без російської сировини. Ми робимо совершенно нове ізділля в рамках імпортозаміщення, але ми не повторяємо старе ізділля, ми робимо нове ізділля з нових матеріалів, доступних нам, там, условно говоря, з українських або з європейських. А на цьому підприємстві досі з російської тканини шиють військові польові намети для українських солдатів. Она производится в России, так как ни единое предприятие в Украине не производит брезент, к сожалению. Выхода нет. То есть солдатам негде будет жить. Працюють тут одні жінки, хоча виготовлення військового намету справа нелегка. Ось це, наприклад, вже готовий дах. Важить він понад 30 кілограмів. Його швея власноруч має перенести в інший цех, де докупи зберуть всі деталі майбутнього намету. Це у нас окончательний процес изготовления палатки. Вот, они собирают крышу с низом, со стенками, с тамбуром. Деталь очень широкая, вот, ее надо все время протягивать. Очень сложно, очень тяжело, ткань очень жесткая. За місяць тут здатні пошити майже півсотні наметів. Щоправда, виготовляють їх за радянським зразком ще 56-го року, хоча розробили і сучасну модифікацію. З нової тканини, що виготовляють Білорусь з Узбекистаном. Та новинка вдвічі дорожча – коштує 100 тисяч гривень. Кілька таких дозволили собі лише на Нацгвардійці, а Міністерство оборони в квітні знову замовило собі наметів з російського брезенту на понад 100 мільйонів гривень. З Чернігівщини Оксана Коваленко, Віктор Зеленков, Факти ICTV.